А зараз поговоримо про функцію, яка називається оберненою пропорційністю. Означення та всі властивості, вид графіка прочитай у теоретичних відомостях на екрані. А ми зараз побудуємо графік функції, яку задано формулою y дорівнює мінус 10 поділити на x. Зрозуміло, що це функція обернена пропорційність. Знаємо, що її графіком є гіпербола. Гіпербола будується або утворюється двома симетричними вітками. Але щоб побудувати ці вітки, ми маємо знати точки, які належать цьому графіку. Тому пропоную задати декілька значень x та знайти відповідні значення y. Наприклад, якщо x дорівнює мінус 10, мінус 10 розділити на мінус 10 маємо 1. Якщо x дорівнює мінус 5, то y дорівнює 2. Якщо x дорівнює мінус 2,5, мінус 10 на 2,5 буде 100, розділити на 25 буде 4. Якщо x мінус 2, то y 5. x мінус 1, то y 10. Нагадую, що функція y дорівнює мінус 10 розділити на x має обмеження в області визначення, тобто x не може бути рівним нулю, тому в таблиці значення нулю рівним бути не може. Якщо x дорівнює 1, то y буде дорівнювати мінус 10, увага, мінус 10 розділити на 1 буде мінус 10. Якщо x дорівнює 2, то y дорівнює мінус 5. Маємо всі точки, які будуть симетричними відносно початку координат. Тобто, наступна точка буде 2,5, а y мінус 4, 5, y мінус 2, ну і нарешті 10, то y дорівнює мінус 1. Маємо перенести в систему координат точки, які мають оці координати. Перша точка – мінус 10, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, точка мінус 10, 1. Наступна точка – мінус 5, 2. Мінус 5, 2. Мінус 2,5, 4. Мінус 2, 5. Мінус 1, 10. Мінус 1, 10. З'єднавши отримані точки, маємо першу вітку гіперболи. Покажемо, де розташовані точки з наступними координатами. 1, мінус 10. 1, мінус 10. 2, мінус 5. 2,5, мінус 4. 5, мінус 2. І нарешті 10, мінус 1. От точки, які належать симетричній вітці гіперболи. Плавною лінією з'єднуємо точки отримуємо графік функції y дорівнює мінус 10 поділити на x. Отже,
ми побудували графік функції y дорівнює мінус 10 розділити на x.